По залізничних рейках під шум гудків електричок учні 14-ї школи, що на Басовому куті, щодня поспішають на уроки. Долати такий небезпечний шлях уже давно звикли, адже питання про перехід 5 років гастролює з кабінету в кабінет. І це, незважаючи на далеко не поодинокі смертельні випадки. Я мама двох діток, у мене діти 3-4 класу. І, ви знаєте, звісно, я їх не вожу за ручку, тому що, ну, відповідно, на роботі в цей час. Але просто відчуваєш велику тривогу протягом дня і велике полегшення, коли вони перетелефонували, що вони вже вдома. Я виросла в цьому районі, і на моїх очах багато гинуло тварин на цих коліях. Є і людські жертви. Пані Любов щодня проведжає своїх дітей до школи через залізничні колії. Каже, що відпускати дітей самих на заняття не ризикує. Ми кожен день долаємо цей шлях. Рано і ввечері. Я мушу їх водити, бо в нас колія, дорога, маршрутка на тій стороні. Другого шляху в нас немає. Кожен рік пишемо від школи листа від батьків. Керівництво навчального закладу розповідає, щодня нагадують школярам про уважність на залізничному шляху. Освітній заклад відкрили ще 5 років тому. Коли ж врешті-решт залізничники надумують облаштувати безпечний перехід, питання відкрите. Це наша, в першу чергу, наша справа, що безпечна дорога наших дітей до нашої школи. Ми зверталися нараз до залізниці, проходили відповіді про те, що на даний момент ще немає можливості облаштувати безпечний перехід. Говорити на камеру про облаштування переходу керівництво Рівненської дирекції залізниці відмовилося. У телефонній розмові лише переводять стрілки. Мовляв, необхідні папери подали до облради, тому облаштування переходу тепер у руках чиновників. А поки батьки міркують, яка трагедія повинна трапитися з їхніми дітьми, аби на безпеку знайшлися кошти. Наталка Гусарук, Анастасія Бачук, Артем Лаговський. Новини Рівного.